Петриківська. Ми цим пишаємось. Грудня відзначається Всесвітній день комп'ютерної грамотності. У сучасному світі бути підкованим щодо інформаційних технологій необхідно. Переважна більшість населення з комп'ютером на «ти», проте є й такі, що дивляться на нього з побоюванням. Цей день – чудова нагода освоїти нові можливості, а також допомогти розібратися в них тим, хто цього потребує, адже володіння мінімальним набором знань допоможе полегшити життя в сучасному світі IT-технологій. Вітаю в ефірі на 34-му телеканалі «Прогноз погоди» та я, його ведуча Олеся Вайнер, і готова розповісти вам про синоптичну ситуацію в нашій країні. І так, середньоденна температура по країні в цей четвер становитиме плюс 6. Це на 4 поділки вище, ніж минулої доби. Ну що я хочу сказати, погодний безлад продовжується. Тож, якщо ви метеозалежні, тримайтеся. Дощ, сніг, вітер, важкі сірі хмари та сонце, зовсім мало сонця, ось все це чекає на нас 2 грудня. Давайте більш детально розглянемо кожен регіон нашої країни. У центрі в досвітній час термометри покажуть від 1 морозу до 1 тепла. Вдень повітря прогріється максимум до 7 градусів вище нуля в Полтаві, Черкасах та Кропивницькому впродовж усього четверга. Триматиметься сіра та похмура погода. На півдні країни сонечко буде трохи більше. В Херсоні та Одесі ймовірні прояснення. От в Сімферополі суцільна хмарність. Утім, опадів тут ніде не очікується. Температура повітря становитиме затемне 3-5 з плюсом. Пізніше повітря прогріється до 9-10 градусів. Відвернемося ненадовго від нашої кліматичної мапи. Четвер – день важкий і морально, і фізично, адже під кінець тижня ми всі потребуємо відпочинку. Є в мене один рецепт від спраги та перевтоми. Вас врятує питна вода торгівельної марки «Петриківська». Вона нормалізує усі процеси життєдіяльності в організмі та підтримує імунітет. Вода «Петриківська» – насторожі вашого здоров'я. І далі ми повертаємось до прогнозу погоди. На заході впродовж доби температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7. У Львові та Івано-Франківську зранку розпочнеться дощ. Ввечері він лише набере сили. В рівному опаді віщують протягом усього дня. Ввечері в регіоні ймовірні мокрий сніг. На півночі термометри показуватимуть досвітній час від 2 морозу до 3 тепла. По обіді 2-6 вище нуля затемна. Тут кружлятимуть білі сніжинки. На жаль, зранку зимова казка скінчиться. Вони перетворяться на холодну зливу. І лише в Житомирі негода щухне разом із темрявою. На сході країни в четвер очікується від мінус 1 до плюс 9 градусів. Опади синоптики передбачають лише в Харкові. В інших містах триматиметься суха та похмура погода. У православних вірян 2 грудня – день вшанування пам'яті святого пророка Авдія. Його в народі називали Авдієм Байливцем та вважали покровителем домашнього вогнища, добробуту та господарства. Цього дня було прийнято молитися, просили хорошого врожаю, захисту від сил зла і також порятунку домашніх тварин від сильних морозів. І далі про погоду. На Луганщині вночі 0 плюс 1, по обіді 6-7 тепла. В Луганську, Олчевську та Северодонецьку, за даними метеорологів, весь час небо буде вкрите важкими хмарами, утім опадів не очікується. У Донецькій області синоптична картина така ж сама. Сонечко тут ані на хвилиночку не визиратиме із-за сірої завіси. Температурні показники за добу перебуватимуть в межах від 0 до 8 градусів тепла. На Дніпропетровщині затемно, віщують 1-2 вище нуля. Пізніше очікується 6-7 з позначкою плюс. В Дніпрі, Павлограді та Кривому Розі в четвер не впаде ані краплинки, проте хмари навіть на мить не звільнять небо. Атмосферний тиск знижений 735 мм ртутного стовпчика. Вітер помірний південно-західного напрямку. Однак синоптики попереджають ймовірні пориви до 15 метрів на секунду. І нарешті час дізнатися, що
віщують синоптики нашій столиці. Київські термометри впродовж доби коливатимуться від 2 до 6 теплих градусів. Тут, як і на більшості території нашої країни, віщують хмарну погоду. І жодних прояснень. Проте й опадів також не буде. Ось такі прогнози на четвер, 2 грудня. І так, якщо зима вже настала, я не можу нагадати вам, мої любі, що до нового року залишився місяць. Тож вже час готувати подарунки для найрідніших. До зустрічі!